Всім привіт! Розпочинаємо нову рубрику читання сайту і почнемо читати дописи про руни. Це збірка статей, яка стосується рунічної магії і рун. І сьогодні ми з вами почитаємо статтю, з чого почати вивчення рун. Але не просто ми його будемо читати. Я спробую прокоментувати, і на мій погляд, як ідея, вона буде дуже цікавою. Тому можете відкривати сайт, слідкувати за мною, переключатися так само. У вас буде, так би мовити, мобільна версія, тобто буде на мобільному запис. І ви зможете слідкувати за мною і брати участь. Також, звісно, так як, ну, це відео в записі, але буде чат доступний для підписників. І, звісно, люба людина зможе написати коментар, задати питання. І це може лягти в цікаву дискусію і в цікаве спілкування. В описі, будь ласка, дивіться всі ресурси і всі можливості до соціальних мереж. Також ви зможете задонатити, якщо у вас вам сподобається і вам цікаво підтримати мене і отримати нові матеріали, ви можете задонатити, якщо перейдете на головну сторінку сайту, там є QR-коди, або просто посилання, тиснувши на них, ви зможете залишити свою матеріалізовану вподобайку в певній сумі. Я прийму з подякою, і, ну і взагалі, ця традиція читання, ви не бачите моєго лиця, але знаєте мій голос, тому хто хоче побачити лице, подивіться, це на каналі Василь Ширман, аватарка, може там і трошки молодший, але реально це я, уявляйте і долучайтесь до читання, тому що на сайті багато матеріалу, і між іншим, він доповнюється і буде доповнюватися, і ми будемо потихеньку його читати на цьому каналі Василя Ширмана. Крім книжок, як я обіцяв, тут на цьому каналі будуть і дописи. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, донатьте, слідкуйте, а ми починаємо. Поки ви це робите, ми починаємо. Головна сторіночка, прокручуємо, де ж це шукати? Дуже просто, дивіться, тут у вас є, можна так знайти, авторські книжки. Ми переходимо тут же на сторінку авторські книжки. І в даному випадку ми шукаємо книги з магії. Почитаємо руни «Шлях додому», але зараз я хочу почати читати дописи про руни. Така обкладинка, анотація, збірка дописів, яка доповнюється. Ну, вона буде доповнюватися. Цих статей вже там чимало. Ви можете подивитися. Ой, перескочив. Зараз я назад перескочу. Якщо ви зробите отаке, цю галочку натиснете, то ви зможете побачити, скільки тут статей. І це я їх хочу під цією рубрику «Дописи про руни», читання сайту, прочитати з коментарями. Вважайте, що сьогодні такий трохи вступ. Наступні відео ми будемо читати, ну, все по черзі. Тож, ми починаємо. З чого почати вивчення руни? Ми з цього почнемо. Як і було заявлено, такий презентації, да? О, так ми і зробимо. З чого почати вивчення руни? Ви можете звідси перейти одразу,
Можете клацнути на синю анотацію або ще якось і перейти, щоб почати вивчення рун. Ой, щось ми не туди перескочили, не те натиснули. Давайте ми зараз з чого почати вивчення рун. Ну і одразу. Ага, силочка не так працює. От бачите, я знайшов помилку. Ну, тоді ми, я виправлю, наступний раз цього не буде, то ми тоді перейдемо до дописи про рун. Там трошки силки треба буде. Тут всі статті. А силка не спрацювала, вона, я передивлюся. Якщо ви часом зайдете на сайт і знайдете помилки, то повідомте мені, десь, може, силки працюють некоректно, може, десь не побачив, буду вам вдячний. Збірка дописів, яка доповнюється. Дописи про руни. Анотація. 24 рунічних знаки, що вони несуть за своїм написом. Носії давніх таємниць, як шифр теперішньому людству про будову світу та людини. В цих дописах ми будемо поступово поглиблюватись в розуміння рунічної магії та гліфів. Підбірка окремих дописів та міркувань на тему рунічної магії, як науки та мистецтва. Автор Василь Ширман, тобто я. З чого почати вивчення рун? Насамперед, хочу сказати, що ці статті написані вже давненько, але як ви зараз, ну, будете свідками, тобто здогадаєтесь, що ці статті, вони актуальні і, знаєте, як вино, яке витримане і досі. Так що ж почати вивчення рун? Моє бачення. Будь-яке вивчення будь-якого предмета, а тим більше магічних знань і магічної науки, слід почати з чіткого бажання та готовності до трансформації свідомості. А саме, коментар. Без бажання займатися магічною наукою та і будь-якого любого предмета дослідження, научного дослідження або навіть якогось навчання, нема сенсу. Тому що просто цікавиться, просто щось там гортати, просто щось там тикати. Ми і так спільнота або суспільство, яке сприймає інформацію кліками. Тобто TikTok, Instagram, ми ці картинки дивимося, клікаємо, які не несуть ніякого логічного або інтелектуального навантаження. Тому, звісно, до магії таке не стосується. Просто хап-хап-хап, нахапався, не працює. Чому? Коли ми отримуємо інформацію і приймаємо її як свій досвід, це стає нашим знанням, а знання змінює нашу свідомість та природним чином наше сприйняття світу, яке вже має інше сприйняття реальності від того, що було до прийняття. Це просто і зрозуміло, і у цьому не можна не погодитися, тобто, ну, в цьому моменті. Тому коли ми гортаємо певні соцмережі кліками, дивимося там в Фейсбуці, стрічку в Інстаграмі, чи Тіктокі, чи іншій соціальній мережі, просто гортаємо і отримуємо інформацію, яку ми не можемо застосувати практично, то вона, ну, не надає нам досвіду. Вона не змінює нашу свідомість, вона розважає. Це розважальні клік, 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 там горнув, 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 розважився, вбив пару годин, а подумав, що всього там побув 2 хвилини. Насправді 2 години можна сидіти, втикати ні про що. Тому почати вивчення рун, як і іншу магічну науку, і в даному випадку руни – це один з напрямків, слід насамперед з бажання, почати з чіткого бажання та готовності до трансформації свідомості. Тому що
знання, в яке ми вникаємо, воно змінює свідомість. Люба наука, яку ми вивчаємо, вона змінює свідомість. Тобто, якщо людина вивчає, наприклад, навчається в медицинському інституті, і вона цю інформацію, як в Інстаграмі чи в Тіктокі, прогорнула, і воно не залишило практичного досвіду, то такий буде і врач, таким буде і доктор, розумієте? В нього буде все на кліпах такі. Тому треба буде вчити і латинь, треба вивчати і анатомію, вивчати симптоми і таке інше, розумієте, які ліки виписувати, як діагностувати. В магії майже те ж саме. Ми з чим би не зрівняли, якщо ми підходимо до магії не як, знаєте, як містична магія ганяє досі чортів середньовіччя, які придумали інквізитори, то це не та магія, яку варто вивчати. Вона вже відживає своє, вона не цікава, вона застаріла, навіть ті ж самі ритуали, обряди, визови і таке інше. Те, я ж кажу, ганяти чортів. Хай ганяють. Комусь це подобається розважатися, так само, як релігії подобається людей убаюкувати в певному аспекті, щоб з них смоктати не тільки енергію, але й гроші. От. А магія, як і інша наука, якщо ми розглядаємо магію як науку, то вона потребує першого – це бажання. Бажання або спраги до знань. Наступний крок слід зробити в бік визначень, які викликають у нас страх через нерозуміння і відсутність чітких уявлень. Тобто наступний крок слід зробити в бік визначень, тобто визначитись, які викликають у нас страх через незрозуміння і відсутність чітких уявлень. Ну, студенти, хто навчався в вищих інституціях, він знає, який викликає трепет і острах нові науки, які невідомі. Але поступово, коли починаєш поглиблюватися, з'являється більше цікавість і більше, як це українською, увлеченість. Тобто ми увлікаємось. Захоплення, мені дружина підказала. Руни – це магія. Магія – це наука. Наука – це знання, що ґрунтується на практичних експериментах. А практика може бути лише постійною. Постійність – це ініціація або посвята. А посвята триває все життя. На цьому зупинюсь. Я вже багато раз в багатьох відео казав, що ніхто не може посвятити або ініціювати людину до певних наук, так само і до магії. Якщо каже, от я вас посвячу магію, або бабця передала онуці дотиком руки, передала знання, це все брехня. Не вірте, родова відьма, яка вона родова? Якщо вона вивчала родові знання, і в роду її навчали, то тоді да, вона має. А якщо там десь бабця відьма вмирала, рідна навіть, і вона доторкнулася, і та стала відьмою, не вірте, це брехня. Притому така нахабна брехня. Тому що все ґрунтується на практичних експериментах. І ці практичні експерименти, особливо в магії, та я думаю, що і кожен, хто стикався з іншими науками, він теж може підтвердити, що люба інша наука, вона ґрунтується на експериментах та практиці. І вона повинна робитись постійно, тому що це постійний розвиток. І постійність – це коли людина цьому посвячує своє життя. Тому якщо ми хочемо... Якщо хтось хоче забігти в магію, націрювати і хапнути, і втікти, то він нічого не візьме. Магія
як інша наука, нічого не дасть. Знаєте чому? Тому що людина себе не ініціювала, не посвятила, не зробила науку, магічну науку, як іншу науку, посвятою. Тобто людина займається фізикою, вона посвящає своє життя фізиці. Це фізик все життя. Він не може бути там ще кимсь. Він фізик. Він має посвятити. Тоді він досягне певних результатів. Тоді він відкриє нові закони і тому подібне. Так само і в магії. В магії можна досягти певного результату, це коли людина посвящає себе, ініціює себе для постійного розвитку, постійного навчання. Тоді людину, яка постійно розвивається, а не просто використовує певні техніки, методики і кричить, що вона родова відьма, а людина, яка постійно розвивається, постійно шукає якісь нові схеми, якісь нові розуміння, якесь нове бачення, відкриває для себе навіть якісь нові закони, перевіряє ці закони і навчається і навчає цьому своїх послідовників, ця людина маг. А так забіг, нацарював, чортів поганяв, перед іконками свічку поставив, іноді верх ногами, на кладбище збігав з чорним півнем. От, пляшку горілки начальнику кладбища чи хазяїну кладбища віддав, ритуали з землею біля могилки зробив. Це, знаєте, це таке, ну, ще знаєте, ще спалити людину, і це вже середньовіччя дійсно, знаєте, там якийсь не просто сатанізм, а якась психіатрія така, кладовищенська психіатрія. Тому це не магія, це все індульгування. І варто зазначити, що до вчителів в магії їх немає. Є наставники або провідники. Той, хто робить себе вчителем, бере на себе відповідальність навчати. І отже, навчити інших. Це суперечить природі магічного мистецтва, оскільки відповідати можна лише за себе. Тому я тебе навчу магії, коли хтось вам каже, я навчу магії. Не навчіть, бо навчитись можете ви самі, а він вас не навчить. Він може вам передати знання, тому він не вчитель. Може є вчитель в школі, але дивіться, наша система освіти така, що ці вчителі навчили. І що вони навчили? Вони навчили системі, вони не навчили людей думати, усвідомлювати. Вони не навчили людей бути особистостями. Вся система, в усякому випадку, тої освіти, яку я отримав, вона вчила покірності і певним методикам або певному алгоритму. Знаєте, як робот, як андроїд, оце зараз програма, розумієте? А думати, аналізувати і бути особистістю не навчила, якщо людина сама не навчилася цьому. Тому навчити магії неможливо. Вчитись ви самі. А от наставити, провести або дати якісь певні відповідні матеріали, які допоможуть вам самостійно досягти чогось. Тому коли людина приходить, наприклад, до мене, навчіть мене магії, або я хочу вас навчити, я не можу її навчити. Я не можу змінити її свідомість. Я не можу навчити її пізнавати. Це самостійна робота над собою, це зміна свідомості. Цьому треба бути самопосвята, самоініціація. Я можу дати тільки певні матеріали. Ті ж самі платформу Patreon, яку я створив, для того, щоб дати матеріали, які допоможуть вам проникнутися, зрозуміти. Настане час, коли ви далі самостійно повинні будете розвиватися. Розвивати ту базу, яку ви отримуєте, ви повинні будете йти далі самостійно. Тому природа магічного мистецтва, вона суперечить навчанню, вона суперечить передаванню,
передаванню знань. Тобто я передаю знання, і це не мої знання. Вони мають стати вашими знаннями. Тобто ви через ці знання маєте в себе відкрити свого внутрішнього вчителя, розумієте? Того вчителя, який вас далі поведе. Той, хто не готовий взяти на себе відповідальність, я про це тільки що говорив, за будь-які події в житті, не повинен займатися магією, оскільки ця наука стає для нього небезпечним предметом, починаючи з того, що можна втратити розум, і закінчуючи загрозою життю. Я поясню, чому. Це не якісь там, знаєте, страхіття. Ні. Людина, яка отримує знання і потім каже, мене так навчили, це безвідповідальна людина. А безвідповідальна, тому що вона перекладає, як в релігії, перекладає відповідальність на когось. Я не я, і хата не моя, то не я кинув бумажку, починаючи зі школи і закінчуючи, що це мене чорти біси спокусили. Розумієте? Людина робить зло, вбиває іншу людину, краде іншу людину, і її хтось спокусив. Хтось оце. Це вже божевільне. Розумієте? Чекай, ти не знав, що за це може бути покарання, ти не знав, що ти можеш позбавити людей. Я був п'яний, знімаю. Тому це сталося. Так ти, коли пив, чого ти тоді поліз в бійку? Тобто, людина знімає з себе відповідальність, і коли відповідальність, кримінальна відповідальність досягає людину, да, або якась кармічна відповідальність, навіть це ж теж працює, закони рівноваги, вона каже, ой, боженько, за що ж це мені? А от саме за те, що ти зняв відповідальність. Ось в чому річ. І Бог тут не ні до чого, і ще щось ні до чого. Ти накоїв, ти і відповідай. В магії це повинно бути стати аксіомою. Тобто, якщо ти плануєш займатися магією, все, що ти намагічиш, все має бути відповідальним. Бо якщо ти зробив помилку, то за цю помилку ти отримуєш по голові, і ніхто винуватий не буде, тільки ти. Якщо ти щось зробив правильно, так само ти отримуєш винагороду певну, ну, по закону рівноваги. І все. Тому відповідальність, і ще раз, будь-яка відповідальність. Тому людина, якщо не має цієї відповідальності за самого себе, розумієте, не треба відповідати. Тут же, от я відповідаю, в мене є сім'я. Ні, ти маєш відповідати насамперед за самого себе, за свої вчинки, за свої дії, за свої слова, за своє бачення. Це є магічний підход. Тому займатися людиною, яка не відчуває, що вона відповідальна, не рекомендується. І так само руни, тому що, от, згадайте, стаття називається, з чого почати вивчення руни? З відповідальності. Ще такий натяк, який тут між строчок цій статті, про які якби я просто прочитав, то ви б це не зналися. Треба перестати брехати собі. Це насамперед. Бути відповідальним – це бути чесним перед собою. Тобто чеснота, особливо в рунічній магії, північній традиції, вона полягає в тому, що людина має відповідати собі чесно, казати собі чесно. Це чеснота. Знаєте, чеснота – це не те, людина честі, тобто вона там якась. Це все, знаєте, приберіть ці всі середньовічні ті ж самі чесноти, слово честі і таке інше. Це людина, яка вірить в першу чергу собі, бо вона не вірить, бо вона вірить собі, розумієте? Її віра базується на тому, що вона чесна перед собою, і вона не зможе збрехати іншим. Більше того, їй вже збрехати буде важко. Тому що чому нам бреш, чому нас обманюють? Тому що в першу чергу ми самі собі брешемо, ми самі собі обманюємо. Обманути людину, яка говорить собі правду, дуже-дуже важко. От, шановні українці, чому нам зараз західні країни брешуть? Знаєте чому? Бо ми брешемо самим собі. Коли ми скажемо собі чесно,
як воно є, то і вони збрехати нам не зможуть. Це такий натяк, порозмірковуйте над цим. У магії, особливо в рунічній, більше досвідчений маг може передати свій досвід, а отже і знання менш досвідченому. Іншими словами, він може бути провідником, але не більш. Причина полягає в закону Всесвіту, якими керує та живе все існуюче. А маг, розуміючи це, діє відповідно до цих законів. Закону. Закон волі, закон рівноваги, закон притягнення або подібності. У рунічному футарку ці три рядки описують ці закони. Тому, хто хоче вивчати магію, він має зрозуміти, або що почати вивчати магію. Почати вивчати магію слід законів, по яким ці енергії рун діють. Не просто руни вивчати, а закони. Якщо ви ці закони відкриєте в собі, то тоді і руни відкриються у вас самі. А хто хоче вивчити більш досконало, я можу рекомендувати подивитися рунічну підготовку з курсу «Рунічна біоенергетика». Вони доступні. Перші 8 відео вони описують ці закони. А поглиблені знання підписуйтесь на Patreon. Тому дякую вам, що ви послухали читання з коментарями. Чекайте нових відео. Наступну статтю з коментарями ми будемо читати. Отже, наше бажання йти північним шляхом міцно. Я його прочитаю і прокоментую. До зустрічі, шановні читачі. Хай вам щастить, слухачі, читачі. Бережіть себе. Хай прибудуть з нами наші боги. Одін, Фрі. На все добре.